Добропоцьова. А й Добропоцьова? Ні Добропоцьова. Добропоцьов то є стоїть на курці. Як у швидцям в тих візерцях свят, то тут або Іванські світіли на матані. Тут нема старого Добропоцьова, нема. Ми кадись копальню, а звідки можна перетворити запад повний. А за що можна повідати? Так само в школі, чи все школі, то можна повідати 90% було всього вийцьові працювали на копальні. Так було, не що це. А так гульня, то кінове мені. Лепше, ніж вичити в тубіках. Там там ще не було файного. Сале, танечне. Та що вручила, файно. Танцював там щось? Ну певно. А в школі ти на вистимпі, на вистимпову, ну, вірші угодували. Пінкнемо. На фільмі я ходив там. Бо задарму. Сінка зробив, то ще одно ще раз робив, бо нічого не було. Мали ми єдине ще, як всього, масажів, 9 пікажів. Та нічого того віця не мав. Ні, але кедись можна повідати, як хто хоче, хто в того, бо то за дяди він оповідав. Направді, можна повідати, та зім'я була. Богато ви, як бачите, ви... Ну добре, ну в ogóle, ну, бо так і Венгер був, і Грина, то на будинкні, Ченгу, ну, було богатство. Тебе на місце копальня була, виїхав по собі, але він собі добичу не мав. Наукової поля. Ці айстка, ці схакта, то одні були збирали в латах 60-х задзивіли то. То були нормальні поля. Ну, вонки, ну, вонки поля. Було це лотанч, як всі годи по цілих тих. Ну, були терени зелені, о, так я помню. Ну, і не було такого смроду, був псевдів борді. Не було руху такого. Не було автов. Самолоти два, як прилетіли в цьому року, то було файно, то ми вгували. Пані Ротні Газну. На кожній праці було, при домі була лавка була. Заіграли з ката, ну, і можна ми на мандоліні грали, і на органках, ну, ну, було, ну. Ну, я на моїй праці, до речі, не було такого. Я мав бути магазин з копальні на плацу. Я будовланка став. Щопи там були, за то ми були подагали і цю лотач. Драбіни, все було. Цяло будовланка була. Я мислав такі трикунці, можна повідати. Стайні були з копальні, пустив цей магазин, як на цій будовланці. Ну і копальня була. Ну, як робили забави? Ну, нормально. Шли ми на Бесом, шли ми з Кубертусем, чи камінями ми ще чіпали. Ну, і все. Кожен бронив свою терену. А ще на Ліпіні сходу, що це подало за Ліпіні, а за мостом так і гусі ще чекалося. Тоді це мав добрий характер нога. Ну, камені лечали. Краже, як пейнтбол. Ну, все. Ще не пізнаваю. Ну, дівчини там ще не плутали куди, по інших тих, як сьогодні вчився. Ну, кожен броню своїх. Ну, і от малютко, що це школа, це бо тобі все одно викосили важно. Ну, крупні сподинки і пунцьові на кнеслах, напевно.
на мужиках, ну. І дівчини теж так ходили, а теж не робити концерти. Єднакового в Дніпрі різниці не було. Тоді містети було, ну, небагато. Із тих закладів праці містети, можна повідати, родини, можна повідати, живили, обдівали чоловіка, вбирали мені. Ну і п'янця зарплата була. Ну і цінці я бачив у грошовці. Живіться, і цінці виносив. У нього все було інне пінюнце. Як інне пінюнце? Ось 1000 злотих заробив воно. А за цим сіли сплачу. Ста? А, дівчини, не складається. 12 злотих, люди злоті. Ну, 12 злотих, а 11 я за фронт плачував. Yeah. За воно ще не плачував вчора. Чому? Це було часу. Треба ходити. Ну, я на слід повні так сиди. Не любив і неділи, бо завжди була нуля зуба, а я так не терпів. А ти розпад, ти розкупив сім шабану завжди. Попросту було, можна повідати, завжди було, в п'ятки було, відомо, в озьонках, в сабота, бузур, ну, то було так, можна повідати, що це як, ну, так би ви войську, ну. Посівки би, можна повідати, я би чекав який день, то б сьогодні вийду к обіду, бо чоловік вийду, як його пишу. Тобто, не має що шмівати, війську було те саме. Ви вторки ми мали, на рану ми мали гнетюний грох, а на обід був цілий грох на сьогодні. Це був просик, ну, грошик, ну, дептальний грох. Танцював я не напід будів ці, ну, копання попросту на куні, то був так само господарство, і це вигідні вінки. Фарпацеви то були, можна повідати, пояснення механічне, ну то копання мала, якщо б ще двоєне, то драбіна. А так по-всіско я не напід був. Тепер в латах 50-ті то дві ті октавки були. То директор мій панцер і він, головний механік на цій скопові. Там не було, ну ще навіть була, можна буде санітарка кожна була. Буду. Пузні ще то поки, пузні в латах, можна буде 60-тих. То тепер автобуси достали копальні. Всі компанії в околиці, де кароси достали, автобуси воски. Ну, компанія Матильда, Ніжонська, Польська, ну, Хозов, Тис. Ну, всі компанії достали ті автобуси. І то була наша оказія, бо ми потім їхали на Вічецький Пескалт. Не за цінство, але їхали ми. Всі рази до зелені. Для щепенця два рази. Це, понієш, файне, шукається файне було. Варто ще перекладати ружні в тамтих часах, а ми за цим зараз є? Я, бо ще та драма була, та це везло, в своє містечко. Ще була та драма, і тим пот. Ще існіло. Я ще те було, ще там, ну, 20 грудень було потепуватися. To chciałby pan do tego wrócić, czy wolałby żyć w tych czasach, co teraz są? Tak szczerze powiedziawszy, to człowiek by... Teraz jest nowość, wszystko jest... Aby teraz ci starsi ludzie stanęli, no to by zaraz było by Jancy Krysty i inne, wtedy obojętnie by było tego. No, by tego nie pojęli. Człowiek po prostu...
pamiętam pewne rzeczy, były dobre, nie chodzę, że było za dobrze, no ale wszyscy byli, nie było też obiści, o, każdy był w podobnej sytuacji. A teraz, no, zmienili się ludzie, trzeba tak powiedzieć. No. Moja młodość była inaczej, wasza też jest inaczej.